Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла. А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Провенор Форте біля ліжка. Міла. Про щось там здогадується. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Важкий ранок для Одещини. В Ізмаїлі троє загиблих та 11 постраждалих, серед них і дитина. Це наслідки ворожої дронової атаки, що була на світанку. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Каже, усі вбиті росіянами цивільні. Літні люди, чоловік і дві жінки. Найстаршій бабусі 90 років. Крім того, пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Кілька пожеж, які спалахнули після цього удару, дронами вже ліквідовані. Після опівночі російська армія завдала ракетного удару по Дніпру. Є руйнування на території промислового об'єкту, повідомила місцева влада. Внаслідок цього виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Там, на щастя, минулося без постраждалих. З самого ранку окупанти атакували Херсон у Дніпровському районі міста. Постраждав 47-річний чоловік. З вибуховою травмою та пораненням голови потерпілого ушпиталили. А напередодні, надвечір, російські війська вбили цивільну жінку у селі Томина-Балка. Ще один місцевий дістав поранення. Влада Херсонщини повідомила, що ввечері по селищу окупанти завдали щонайменше 6 ударів з реактивної артилерії. Крім Томиної Балки, під російський вогонь на Херсонщині напередодні потрапили ще понад 20 населених пунктів. Російські армійці поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, освітній заклад, житлові квартали. Пошкоджень зазнали, зокрема, 3 багатоповерхівки та 22 приватні будинки. Також окупанти понищили сільгосптехніку, автівку швидкої та приватні автомобілі. Загалом за минулу добу 19 цивільних дістали поранень. 4 людей постраждали внаслідок чергового ворожого авіаудару по Харкову. 3 керовані авіабомби росіяни запустили по місту напередодні надвечір. Від початку тижня росіяни чи не щодня закидають Харків фугасними та керованими бомбами. Цього разу 2 ФАБ-250 впали в передмісті на відкритій території. Там травмованих немає. 3-я бомба впала в Київському районі міста. Там є руйнування та постраждалі. Тут влучання по приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху фактично було знищено 4 приватні житлові будинки. 60 пошкоджено. Також тілесні ушкодження отримали 4 особи. 2 особи з гострою реакцією на стрес і 2 жінки отримали осколки поранення від скла після вибуху. Президент України Володимир Зеленський у Білому домі зустрівся з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Говорили про план перемоги у війні, запропонований Україною. Джо Байден сказав, що є 2 моменти щодо посилення позиції України в битві. Тож на зустрічі було оголошено пакет безпекової допомоги. І друге – це підтримка України у довгостроковій перспективі. Байден зауважив, що слід допомагати нашій країні на шляху до членства в ЄС і НАТО та продовжувати реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією та зміцнення демократії. Таким чином, обома цими діями ми даємо зрозуміти, що ми підтримуємо Україну зараз і в майбутньому, і нам є що обговорити. Ці 2 елементи мають вирішальне значення для того, як закінчиться ця війна. Дозвольте мені бути відвертим. Росія не переможе у війні. Росія не переможе, Україна переможе, і ми будемо з вами впродовж всього шляху. Сьогодні ми маємо, і ви підтримуєте пакет допомоги на 7 мільярдів 900 мільйонів доларів. Це буде великою допомогою. І я обговорив з президентом Байденом план перемоги. Сьогодні ми готуємося обговорити деталі для посилення плану, скоординувати наші позиції, погляди і підходи. Наші команди будуть працювати разом, щоб забезпечити реалізацію наших подальших кроків. І я дякую вам за непохитну двопартійну підтримку і всьому американському народу. Разом ми маємо перемогти, і ми переможемо. Дякую вам. Деталями плану перемоги Володимир Зеленський поділився із віце-президенткою Сполучених Штатів та кандидаткою в президентки від демократів Камалою Гарріс. За його словами, для України дуже важливо бути повністю зрозумілими і працювати в повній координації зі Сполученими Штатами. В свою чергу Камала Гарріс сказала, що підтримує Україну та те, як наша держава бачить закінчення війни. Вона вважає, якщо не зупинити російську агресію, то наступними цілями Путіна можуть стати країни НАТО, а сам кремлівський диктатор міг би закінчити війну, якщо
вивів би війська з території нашої держави. Харріс запевнила у подальшій підтримці України, бо це стратегічні інтереси Сполучених Штатів. Ніхто не зможе завершити цю війну без участі України. Але дехто в нашій країні хоче, щоб Україна відмовилась від значної частини своєї території. Хто вимагає, щоб Україна погодилась на нейтралітет і відмовилась від своїх безпекових зв'язків з іншими країнами. Ці пропозиції подібні вимогам Путіна. Але це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції. Також напередодні ввечері стало відомо, що кандидат від республіканців Дональд Трамп вже сьогодні зустрінеться з Володимиром Зеленським у Трамп-Тауері. Про це він написав особисто в одній із соцмереж. 187 бойових зіткнень сталося протягом минулої доби на фронті, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найгарячіша ситуація нині на Покровському напрямку. Також противник дуже активний на дотичному до Покровського Курахівському напрямку. Завчора росіяни завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 5 ракетних та понад 70 авіаційних ударів. Скосили гіацинт. Рідкісну ціль ворога знищили на сході бійці батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахілес». Великокаліберну гармату окупантів українські бійці вистежили на Купінському напрямку. І точним ударом вивели гіацинт С з ладу. До слова, ця 152-міліметрова радянська гармата – підступна зброя, адже вдаряти по нашій важкій техніці може навіть із закритих позицій. Загалом же, за даними Генштабу, завчора захисники України знищили понад 270 одиниць озброєння і техніки противника. Зокрема, 21 танк, понад сотню бронемашин та артилерійських систем, два засоби ППО росіян. Також ліквідовано 1370 окупантів. На війні він втратив усе і навіть віру в життя. Після важкого поранення, клінічної смерті та ампутації кінцівок 34-річний Андрій вважав, що його шлях завершено. Але доля розпорядилася інакше. На пам'ять про загиблого побратима він знайшов у собі сили повернутися до життя та, перебуваючи у кріслі колісному, вибороти золото в безбар'єрному марафоні. Про незламність далі в нашому сюжеті. Я вже мав виходити з бліндажа. Було таке погане перечуття, що щось має статися, але з ким, чи зі мною, чи з моїми хлопцями, я не знав. І я записав голосове повідомлення дружині і мамі, що все добре, не переймайтеся, я в безпеці, там тільки зв'язок поганий, я там буду не на зв'язку декілька днів. Після цього Андрій прийшов буквально 100 метрів, коли ворожий дрон скинув боєприпас прямісінько під ноги бійцю. Андрій миттю зреагував і почав накладати турнікети, але у те, що виживе, не вірив. Казав побратимам, аби ті його покинули, адже евакуацію всі разом чекали дуже довго. У відчай подумки Андрій почав звертатись до свого товариша, який декількома місяцями раніше загинув на війні. Я вже до такої межі дійшов, що я думаю, вже байдуже, чи вони підуть, чи не підуть, я просто спущу турнікети. Тому що евакуації не буде, нема сенсу ніякого. Я вже так поклав руки на турнікети і кажу: друже, я скоро побачимось. А він каже: ні, друже, ти лишаєшся. Андрія доправили спершу до стабпункту, а згодом до Дніпра. Він втратив багато крові, а обидві кінцівки йому довелося ампутувати. У лікарні боєць дізнався, він був на волосині від смерті. Я був 6 хвилин мертвим, клінічна смерть була. І цікаво так було, чому вони 6 хвилин надавали допомогу. Тобто якось там ніби 5 хвилин надають допомогу, а далі вже якщо ні, то ні. Андрій вижив. Вірить, що в цьому йому допомогли і думки про близького товариша Миколу, який загинув торік. Вони познайомились ще задовго до повномасштабного вторгнення. Андрій служив в АТО свого часу, а Микола був учасником Революції Гідності. Це їх і об'єднало. Коли почалась велика війна, разом служили в одному підрозділі. Він каже: якщо буде війна, пообіцяй мені, що ти дочекаєшся, я повернусь в Україну і ми підемо разом в армію. Я кажу: добре. Воно так і сталося. Я йому 24-го зранку зателефонував і кажу: друже, війна. Він каже: я тебе зрозумів, дай мені день чи два, я не пам'ятаю. І буквально поки це все відбувалося, він приїхав швидко, дуже швидко. Микола загинув наприкінці 23-го року, але пам'ять про нього досі жива, каже Андрій. Після ампутації ніг він потрапив до Львова вже на реабілітацію. Тоді був майже прикутий до ліжка. Разом з фізичним терапевтом боєць почав працювати над покращенням координації рухів, зміцненням м'язів та освоєнням крісла колісного. Нині вдосконалює всі здобуті навички. Зараз, як ви бачите, Андрій тренується на платформі iMove.
Ми поставили йому тягарці на руки і дали палку в руки, щоб він тримав її рівно. І тим самим він буде коригувати і тренувати свою рівновагу і координацію в просторі. Також до того ж задіюється м'язи сідниці. Він з сідницями і куксами контролює рухи для того, щоб не впасти. 22 вересня у Києві Андрій взяв участь у безбар'єрному марафоні «Забіг за двох». Захисник здолав відстань в 1 кілометр і за себе, і за свого друга Миколу. Він виборов золото серед усіх учасників, які брали участь в забігу на кріслах колісних. Активний спосіб життя боєць планує вести і далі. Каже, спорт надає йому сили і надихає. Тож в майбутньому бачить себе на Паралімпійських іграх. Але перед цим Андрія чекає протезування. Захисник мріє про найсучасніші колінні модулі. Насправді в мене вибору немає. У мене тільки вибір той, що вакуумні протези, вакуумні культоприймачі. І електронний колінний суглоб, який дуже дороговартісний, і навіть якщо його отримувати безкоштовно, це дуже довго чекати. І чим більше ти сидиш в кріслі колісному, тим менше шансів тебе взагалі піднятися на ноги. Один такий колінний суглоб коштує 80 тисяч євро. Щоб допомогти захиснику втілити в життя його мрію, доєднуйтесь до збору коштів за QR-кодом, що на екрані. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Готують документи для екстрадиції. В Офісі Генпрокурора України повідомили, що вже встановили місце знаходження українського депутата-втікача і нині з міжнародними партнерами працюють над його поверненням в Україну. Імені нардепа не називають, однак з контексту зрозуміло, що йдеться про Артема Дмитрука. До Верховної Ради, нагадаю, він пройшов у 2019 році від «Слуги народу». Неодноразово потрапляв у скандали та бійки, тож у 2021 році був виключений з фракції. Наприкінці серпня за фактом побиття військового в Києві та нападу на співробітника правоохоронного органу в Одесі Дмитруку було повідомлено про підозру, але запобіжний захід тримання під вартою суд обирав йому заочно, бо з України нардеп утік. ДБР встановило, він незаконно перетнув кордон з Молдовою. За даними британського видання «Індепендент», розглядати можливість екстрадиції Дмитрука в Україну має суд у Лондоні. У коментарі цьому виданню нардеп-втікач сказав, що вважає себе жертвою політичних переслідувань, бо, мовляв, підтримував нині заборонену в Україні церкву московського патріарха. Народна кримсько-татарська пісня, яку вона творчо переосмислила. Джамала презентувала кліп на нову композицію. «Гори Арафата» – про шлях паломника, що йде вгору до своєї мети. Коли кліп зможуть побачити українці та що саме зі свого сокровенного заховала у відеороботі Джамала. Дивіться вже зараз. На презентацію нового кліпу Джамали сходяться гості. Співачка, здається, хвилюється, наче перед першою в житті прем'єрою. «Арафат Дагендан» є дуже складною піснею. «Арафат Дагендан» перекладається як «Гори Арафата». Вперше, взагалі, пісня, яка не має ритму всередині, заспівана з такою кількістю музикантів, більше ніж 65 музикантів оркестру, плюс народні групи. «Гори Арафата» – народна кримсько-татарська пісня, переосмислена Джамалою музично і доповнена візуально режисером Германом Неновим. Найгучніші проєкти в моєму житті – це ті, коли мені було страшно, але я ступив і пішов. Тут мені було трошки страшно, бо відповідально, бо це особиста історія Джамали, це не просто хід для радіочартів. Особисту історію в цьому кліпі Джамала розповідає, зокрема, за допомогою кадрів із власного домашнього архіву. Там вона ще не Джамала, а Сусана Джамаладінова в оточенні рідних і в рідному Криму. Спогади – це все, що залишається в нас, врешті-решт. Наші спогади, місця, люди, якими ми пишаємось, яких ми пам'ятаємо, до яких хочемо вернутися, але немає можливості. Відеороботи рясніє кількістю незвичних локацій, але всі вони відзняті на Київщині. Решта – справа рук комп'ютерних графіків. Всі думають, що насправді це якісь Дубаї чи щось таке. Це пазняки. Фізична локація в пустелі, кар'єр під Києвом, і локація, великий павільйон, знімальний під, також під Києвом. Загалом зйомки тривали 27 годин. Вже мало сказали, що те, що ми бачимо на пострілі, що це пазняки? Ні, це не пазняки. Це не пазняки. Прем'єра кліпу відбудеться сьогодні о 9 ранку на всіх платформах. Сергій Єременко, Віктор Зеленков, програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».